Негода поставила активні бойові дії на паузу. У штабі ООС фіксують зменшення кількості ворожих обстрілів. В Україні пом'якшують карантинні обмеження. Вже 15 регіонів частково відповідають зеленій зоні. Початок сезону випасу овець. На Закарпатті з розмахом відсвяткували проводи вівчарів на полонини. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні зранку на фронті два порушення режиму припинення вогню. Противник з гранатометів і великокаліберних кулеметів двічі обстріляв позиції наших захисників поблизу Новгородського. У штабі запевнили, у війську без втрат. Дві ворожі атаки зафіксували і минулої доби. Незаконні збройні формування з гранатометів ударили по позиціях армійців поблизу Лебединського, а неподалік Луганського цілили з мінометів. На ворожі обстріли українські армійці були змушені відповісти вогнем. З українськими військовими поспілкувався наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Останні дні, ну, в принципі, тихо. Вчора по нашим сусідам били. Нас, слава Богу. Бійці припускають, ймовірно, негода поставила активні бойові дії на паузу. На Донбасі задощило, кількість ворожих обстрілів зменшилася. І це фіксують у штабі об'єднаних сил. Тишина, то, що квадрики літають. Безпілотники. Ну, вони теж дуже такі. Можуть кинути любе щось зараз. Мінірують, можуть у коп щось закинути. Селище Зайцеве, лінія фронту, по вулицях перетинає цей населений пункт. Колись це був затишний куточок на околиці Горлівки. Нині тут ані води, ані газу, електрика з перебоями. Відсутня медицина, школа та дитячий садок розбомблені ворогом. Це було раніше одне село. Всі діти ходили тут в одну школу. Ту, що зараз зайняли бойовики, і якби вони тут всі товаришували, як мінімум, а як максимум сім'ї, там є і діти, я знаю, що тут є в деяких і діти в Горлівці самій, тобі ж, але вони, як нам пояснювали самі місцеві, вони зараз заручники ситуації, вони бояться, що їхніх дітей тут вже не приймуть. Хоча ніяких для цього, ну, якщо ви не воювали за них, чого ви боїтесь? Війна тут наробила лиха кожній родині. Катерина із трьома дітьми і досі мешкає в Жованці. Це один із районів Зайцевого. Каже, чимало її односельців, ба навіть родичів, повірили ворожій пропаганді, стали на бік супротивника. У мене племянник служить на той стороні. Знаєте, як мені рідний, близький чоловік сказав, коли ми будемо захватувати Жованку, я тебе з твоїми розстріляю на місці. От як потім їм смотреть в очі, коли не ми її почали, цю війну, а вони ж почали війну. Військові кажуть, рано чи пізно ворогів зі своєї землі виженуть. Українці на Донбасі житимуть мирно. Чимало людей в ОРДЛО вже давно не вірять брехні пропагандистів з-за поребрика. З того, що, наприклад, там різні блогери їхні ж показують, то там просто неможливо жити. Якщо можуть, хай переходять всі, ми їх тут приймемо. Ну, крім тих, хто проти нас воював, звісно. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». На Луганщині контррозвідники СБУ запобігли теракту. Зловмисник із так званої ЛНР намагався підкласти вибухівку в автомобіль фахівця з розробки військової техніки для ЗСУ. Лиходій прибув до Сєвєродонецька з Росії. Вбити українського спеціаліста збиралися заради помсти, бо він мав стосунок до викриття агентів ФСБ. Терористові повідомили про підозру. У Черкасах на святі останнього дзвоника військові урочисто вручили 10-річній доньці свого командира Тимура Манджосова батькову нагороду. За місяць до смерті його представили до відзнаки РНБО, та отримати її він вже не зміг. Головний сержант 3-ї роти батальйону «Айдар» помер від ковіду 4 травня цього року. Боєць інфікувався, перебуваючи на передовій, коли підрозділ вийшов із зони ООС. Сержанта одразу шпиталізували та вилікувати його не вдалося. На знак поваги до родини побратима командування батальйону вирішило передати заслужену нагороду його доньці Євгенії. Нагороджується Манджосов Тимур Леонідович. Це тобі, Сонечко. Вибач, забагато. Не так важливі для нас нагороди, розумієте? Нам потрібна була людина, наша батько, наш чоловік.
Нагороди – це так, він завжди казав. Жені очередна цяцька буде, очередний значок дитині. А так, він до цього також не стримився. Ніяким чином, він казав, це не саме головне. У Гаазі тривають судові слухання у справі MH17. Зокрема, розглядають питання, чи справді у літак влучили з російської установки «Буки», чи була ракета запущена з поля поблизу Первомайського. Напередодні судді у справі авіакатастрофи перейшли до слухань. По суті, засідання відбувається у Нідерландах, адже 2/3 загиблих – громадяни цієї країни. Їхні родичі також виступлять у суді. Жоден з 4 обвинувачених на засідання не з'явився. Нагадаю, Boeing 777 малайзійських авіаліній, що виконував рейси з Амстердама до Куала-Лумпура, збили над окупованою Донеччиною у липні 2014-го. Загинули 298 людей. Гаазький суд сьогодні винесе рішення щодо апеляції стосовно Ратка Младіча, колишнього генерала армії боснійських сербів. 2017-го Младіча, якого ще називають боснійським м'ясником, визнали винним у злочинах проти людства, зокрема вбивстві тисяч мирних жителів Боснії та Герцеговини. Так, під час різанини у Сребрениці в 95-му за його наказом знищили понад 7 тисяч боснійських мусульман. Апеляції подали обидві сторони. Захист просить виправдати Младіча. Сторона обвинувачення зажадала визнати екс-генерала винним не тільки у геноциді у Сребрениці, а й ще й у 5 муніципалітетах Боснії та Герцеговини. Рішення суду вже не можна буде оскаржити. Родичі жертв катастрофи літака МАУ у Ірані отримали перші компенсації. Їм виплатили по 150 тисяч доларів. Про це повідомило посольство Ірану в Україні у своєму Фейсбуці. Утім, іранська сторона не поточнила про родини, з яких країни йдеться. Нагадаю, минулого тижня у Києві відбулася двостороння зустріч. Україна запевнила Іран, що попри виплати, треба встановити всі обставини трагедії та покарати винних. Авіатроща сталася невдовзі після вильоту з аеропорту Тиграна у січні 2020-го. Загинуло 176 людей із різних країн. Літак збили двома ракетами класу «Земля-повітря», які випустили військові корпусу вартових Ісламської революції. Володимир Зеленський прийняв запрошення Джо Байдена відвідати США у липні цього року. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Розмова глав держави відбулася телефоном напередодні. Зеленський наголосив на важливості надання Україні плану дії щодо членства в НАТО. Джо Байден запевнив, що позиція Києва буде врахована під час обговорення стратегічних питань в Альянсі. Говорили також про ситуацію на Донбасі, Кримську платформу та енергетичну безпеку. Зокрема, президент США наголосив, що він є противником реалізації проєкту «Північний потік-2». Бесіда відбулася перед зустрічю Байдена з Путіним, що запланована на 16 червня. В Україні пом'якшили карантинні обмеження, зокрема, дозволили ресторанам цілодобово приймати відвідувачів, а кінотеатрам працювати з наповненістю 2/3. Також дозволені масові заходи, проте все ще з обмеженнями 4 квадратні метри на людину або не більше як 2/3 заповнених місць. За останніми даними МОЗу, в Україні вже 15 регіонів частково відповідають зеленій зоні карантину. 1602 випадки ковіду зафіксували в Україні минулої доби, 118 пацієнтів померли, одужали майже 7 тисяч людей. Найбільше випадків у Києві – 700, у решті регіонів добовий приріст складає менше сотні, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. У Запоріжжі півсотні розлючених людей годину тероризували бригади швидкої, що приїхала на виклик. Медики намагалися рятувати життя пацієнта, доки до них у машину проривався натовп. Щоб хоч якось угамувати нападників, знадобилося кілька екіпажів поліції. Чого хотіли ці люди і чому медики тепер бояться ходити на роботу, розкаже Сергій Бордюжа. Ну, ще тричі під'їхали. Центр Запоріжжя машини швидкої допомоги оточив розлючений натовп. Люди намагаються відкрити фургон, у якому в цей час медики рятують чоловіка. По периметру – патрульні.
Налагоджували словесний контакт, да, з натовпом. Інцидент стався дорогою до однієї з лікарень. Пацієнта ромської національності мали ушпиталити. Та в машині швидкої у нього зупинилося серце. Дружина, яка була поруч, зчинила скандал. Визвала собі, так би сказати, підмогу, рвалася в двері. А так як не пускали і проводили дефібриляцію, автомобілі скорої допомоги проводили реанімаційні мероприятия. Тобто вона постійно мішала бригаді оказувати медицинську допомогу дальнейшу. Значить, вона визвала собі підмогу, приїхала, наверное, чоловік там 50, і почались угрози бригаді скорої допомоги, вплоть до розправи фізичної. Щоб вгамувати натовп, на місце прибули 4 екіпажі патрульних. Одразу направили, скерували туди 2 екіпажі, а в подальшому вже екіпажі розуміли, що людей стає більше, вони під'їжджали, да, і, звісно, що до кількості людей потрібно було більш, да, забезпечити охорону порядку. Врятувати пацієнта медикам так і не вдалося, та тепер вони не на жарт хвилюються і за своє життя, стверджують у керівництві підстанції швидкої допомоги. Адже психологічний тиск на бригаду продовжився і згодом. Вікна стучали на територію підстанції. Медики переконані, подібних інцидентів було б менше, якби бригади швидкої були більше захищені. Повинна бути кримінальна відповідальність, тому що це працівники, вони на службі. Я вважаю, що повинна бути підсилена кримінальна відповідальність за напад на працівників системи екстреної медичної допомоги. Після пережитого стресу та через погрозу життю бригада швидкої пішла у відпустку. В обласному поліцейському главку ситуацію наразі не коментують, мовляв, ще розбираються. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. На межі бунту у Мошнівській ОТГ на Черкащині жителі села Софіївка доведені до відчаю. Люди шоковані рішенням про ліквідацію місцевої школи, яке нещодавно ухвалила сільська рада. Уже з 1 вересня майже 60 учнів будуть змушені починати навчання в сусідньому селі, а приміщення їхньої школи чиновники планують здати з аукціону в оренду. І сьогодні ми з вами пройдемося трошки по хронології і по видатних особах історії України за 7 клас. Пан Юрій проводить свій останній урок. Софіївська школа перших і других ступенів потрапила під ліквідацію. Про це педагогам іще до уроків сповістив директор. Це все дуже сумно. Ліквідація школи для села, ви самі розумієте, що частіше за все це означає приречення села на загибель. Школа малокомплектна і діти тут навчаються лише до 9 класу. 10 і 11 закінчують у сусідніх Шелепухах. Після ліквідації школи всіх дітей керівництво ОТГ планує перевести туди ж. Батьки учнів обурені, адже відстань, хай і невелика, 3 кілометри, та ось дістатися в Шелепухи вкрай проблематично. 54 дітей наших треба доправити до школи. Дві ходки, у автобус сідає 28 чоловік, плюс садик. А садик з 9 годин, аж у 9 заберуть у селі. А батькам на роботу на 7, на 8. Як доправити дітей? У Мошнівській сільраді пояснюють, ідуть на цей крок через безвихідь. Від ліквідації школи місцевий бюджет отримає майже 2 мільйони гривень, які обіцяють спрямувати винятково на освіту. Дві школи, якщо вони залишаться, не матимуть перспектив, тому що буде малозаповнювана одна і друга. І всі будуть не отримувати належну субвенцію з держави. Усіх педагогів із Софіївської школи голова обіцяє працевлаштувати в інших навчальних закладах. В обласному управлінні це питання вже тримають на особливому контролі. Окрім того, область планує перевірити ще й законність ухваленого ОТГ рішення та умови навчання софіївських дітей у інших закладах. От на ці речі ми намагаємося впливати. Утримувати школу в тому статусі чи в іншому – це вже питання місцевих громад. Сьогодні громади несуть повну матеріальну відповідальність за утримання навчальних закладів. І сьогодні ці люди починають рахувати гроші. І рахують так, що цього року на Черкащині під оптимізацію ОТГ відправляють майже сотню сільських шкіл. Свою ж жителі Софіївки відстоюватимуть до кінця. На знак протесту готові навіть перекрити дорогу. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. На 12 років застрягла фура на українсько-польському кордоні у пункті пропуску Шегині. Водія машини зупинили ще 2008 року. Тоді громадянин Польщі намагався нелегально ввести в Україну деталі для комп'ютерної техніки. Відтоді фура із вантажем буквально вросла у землю і стала неабияким тягарем для прикордонників. Що заважає прибрати вантаж, дізнавалася Христина Гашенко.
Вантажівку із контрабандою, яка прямувала в Україну із Польщі на пункті пропуску Шегені Медика, працівники обласної СБУ разом із митниками затримали ще наприкінці грудня 2008 року. Співробітники Служби безпеки України дізналися, що вказані автівці «Вольво» з державними номерними знаками Республіки Польща буде здійснюватися контрабанда певних комплектуючих до комп'ютерної техніки. За вказаною інформацією, митними представниками митниці був проведений огляд автомобіля та інформація була підтверджена. Вантажівку із контрабандою на суму 40 тисяч доларів залишили на кордоні, а справу передали до обласної прокуратури Львівщини. Відтоді всі ці 12 років вантажівка залишається на тому ж місці, де її і зупинили митників. Бачите, він на спущених колесах вже дуже давно стоїть. Відсутні акумулятори, кришка баку, бак видно, що хотіли зняти. Чи відгнило від старості. Від 12-річного простою тут заіржавіли усі деталі, та й частина з них зникла. Деякі, аби врятувати, прикордонники зв'язали дротами. Що усередині, прикордонники показати не можуть. Вантажівка опломбована. Приїжджали представники фірми, також з правоохоронних органів, відкривали цю вантажівку, передивлялися весь товар, перераховували і, відповідно, складали акти, це комісійно проводилося, і, відповідно, запломбували. Вантажівка неабияк заважає, кажуть прикордонники. Вона закриває одну із відеокамер спостереження пішого переходу. Розповідають, саме через неї працівники прикордонної служби не помітили, як двоє українців перелізли через паркан на нейтральній території і намагалися повернутися назад в Україну. В прямому ефірі громадянами було порушено режим державного кордону, але разом з тим їх було виявлено і притягнуто до адмінвідповідальності. Прикордонники не раз просили правоохоронців прибрати вантажівку. Втім, у прокуратурі кажуть, не мають на це права, бо ще в 2010-му справу передали в окружну прокуратуру польського Перемишля. Відтоді самі ж представники фірми до львівських прокурорів разів 5 зверталися, щоб забрати свій вантаж. Востаннє у 2020-му. Ми їм давали роз'яснення, що вони можуть звернутися в порядку цивільного судочинства до суду для повернення такого транспортного засобу. До місцевого суду за місцем розташування вантажів. Та жодного судового рішення у справі контрабандної вантажівки працівники прокуратури Львівщини так і не отримали. Тож скільки ще фура простоїть, аби не розсипатись на українсько-польському кордоні, невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Українські прикордонники посилили заходи безпеки на межі з Білоруссю. Зокрема, це стосується руху суден, що перетинають кордон річками Прип'ять та Дніпро. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонвідомства. А в самій Білорусі Лукашенко і надалі поглиблює диктат проти власного народу. Невизнаний президент підписав закон про посилення відповідальності за порушення порядку проведення масових заходів. Так, за участь у протестах може загрожувати до 6 років за ґрати. До 2 років за поширення критики влади в інтернет-ресурсах. Нагадаю, минулого місяця батько дозволив силовикам застосовувати проти демонстрантів бойову зброю та техніку. Росія заборонила в'їзд 9 канадським урядовцям. Так Кремль відповів на канадські санкції, запроваджені у березні через переслідування опозиціонера Олексія Навального. Серед чорного списку РФ представники Міноборони, Канади, міністри юстиції та міждержавних відносин, голови тюремної служби та навіть кінної поліції. В Оттаві дії Москви назвали неприйнятними та необґрунтованими, а також нагадали про ситуацію з порушенням прав людини в Росії. В Молдові починає роботу незалежний антикорупційний комітет. Про це оголосила президент країни Майя Санду. Новий орган розслідуватиме топ-корупцію в Україні. Він складатиметься із 6 членів порівну представників Молдови та міжнародних експертів. За словами Санду, досі, цитую, державні інституції, які мали боротися з корупцією, діяли значно повільніше, ніж корумповані групи, що розкрадають країну. Кінець цитати. Колишню електростанцію в англійському графстві Стаффордшир зруйнували вибухом. Підірвали 4 вежі для охолодження, кожна понад 100 метрів заввишки. Видовищну подію транслювали онлайн. Електростанція припинила роботу 4 роки тому. Тепер на її місці планують побудувати кілька тисяч приватних будинків і школу.
Крилата армія. На французькій фермі вирощують комах, які захищають помідори від шкідників. Власники переконані, це найкраща альтернатива пестицидам. Як вирощують борців із паразитами та у чому недоліки такого методу? Далі в сюжеті. Ця ферма розташована на французькому півострові Бретань. Займає майже пів гектара. Аби розгледіти її мешканців, треба пильно придивитися до лопатого листя довкола. Тут розводять корисних комах, які нищать шкідників. Нині ми в одній із теплиць, де розводять клопів виду макролофус. Вони живуть на листі тютюну. За кілька тижнів комахи підростають. Ми їх збираємо, розсипаємо в пластикові коробки і відправляємо фермерам, які вирощують помідори. Крихітні комахи потім працюють замість хімікатів. Вони їдять найнебезпечнішу помідорну напасть – білокрилок і попелиць. Висаджувати комах можна також на баклажани. Головне – відправити в бій якомога більшу крилату армію. У нас живуть близько 10 мільйонів клопів макролофусів, а також 130 мільйонів мікроос і до 16 тисяч колоній інших комах. Цю ферму заснували самі виробники томатів. Об'єдналися більше сотні фермерів. Кажуть, покупці нині більш примхливі до того, у яких умовах вирощують овочі. І надають перевагу продукції без пестицидів. Попит на здорову і корисну їжу зараз надзвичайно високий, тому ми пропонуємо органічну продукцію. Утім, мушу визнати, що це не дешеве задоволення. Томати, вирощені за допомогою корисних комах, дорожчі. Адже розводити, збирати і висаджувати їх на помідори треба вручну, утримувати і транспортувати за спеціальної температури. Але фермерів складнощі не зупиняють. У планах побудувати ще одну теплицю для комах на 1000 квадратних метрів. Також хочуть вивести новий різновид маленьких воїнів для боротьби зі шкідниками, що живуть на кущах полуниці. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Човен, що літає, випробували у Венеції. Судно має електромотори і так звані підводні крила, що тримають корпус човна над поверхнею води. Розробники апарата, шведська інженерна компанія, кажуть, конструювали свій винахід спеціально для каналів Венеції. Їхній електрочовен здіймає менші хвилі і в такий спосіб запобігає руйнуванню тамтешніх будівель. На Закарпатті з розмахом святкували проводи вівчарів з отарами на полонини. Кілька сотень жителів зібралися в Міжгір'ї, щоб урочисто розпочати сезон випасовець. З музикою і танцями йшли аж у гори. Напої лилися рікою, столи ломилися від їжі, а вівчарі готували сир та бринзу. Центральними вулицями Міжгір'я колоною рушили більше сотні людей. Попереду вершники в національному вбранні та трембітарі. Це проводжають вівчарів на полонини. Усі жителі при параді. А винуватці свята – вівчарі у традиційних гунях та коцуваннях. Це коцування сива. Овеча шерсть, спеціальна технологія обробки. Це з давніх давен наші предки це все носили. То те саме, просто такий легкий варіант, лайк. Йшли з піснею і танцями. Для жителів Міжгірщини проводи отарна полонини вже традиційно велике свято. А серед гір на Синевірському перевалі вівчарів чекали вівці. Бо ж свято святом, а обіднє доїння – за графіком. Три раз на день доїми. Пасеме. Пан Іван вже незабаром вирушить разом із вівцями на полонини. Вівчарить уже 30 років. Каже, на полонинах добре, але не всі це розуміють, тому професія вимирає. Говоримо, та й пасти треба, щоб у нас сита була, та й людина. Молодь іде на заробітки, бо все не вигодно. 200 рублів надо. Сьогодні не просумне. Свіже молоко проціджують, виливають у відра і додають клях. Кляк із козячих шлуночків, з якого робиться сир молоко. І от на це молоко 150 грам треба цього кляку всипати. А поки сир готується, за давньою традицією чабани запалюють ватру. На полонинах вона горить цілодобово. Відлякує диких звірів, а ще за повір'ям і злих духів. Гостей фестивалю частують традиційними стравами.
банош, це є вуц домашнього виробництва, з нього вже зроблений фета. З горіхом, з прополісом, з вишнею, багато-багато різних настоянок. Просто суперова, деревова, дуже так національно. І от вівчарі вже готують свіжий овечий сир. Із сировини буде вурда, а через 2 місяці – бринза. І от вівцям вже час іти в гори. На полонинах вівчарі разом з овечками пробудуть до кінця літа. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».